Скажіть мені, будь ласка, який у нас номер рейсу? 2012. Дякую, бо я забув, а треба зараз документи заповняти. Ну, в такому випадку, я думаю, питання, як мене звати чи водія, одразу знімається, правда? Не Петро. Не Петро. І не Семен. Що ж, скажіть мені, будь ласка, як раніше, до 1962 року, називалось місто Івано-Франківськ? Станіславію. Та лише. Ну що ж, давайте тоді скажіть мені. Як називається президентська резиденція в селі Гута? Синьогора. Всі подарунки додається. Я ще не всі питання задав. Скажіть мені, будь ласка. Як місцеве населення називає господаря? А господиня? Як ви все гарно відповідаєте? Хто мені скаже, яка найвища гора в Україні? А яка її висота? 3061. Хор має. Добре, молодці. Ну що, тоді пішли питання. Ваші, яке найбільше гірське озеро України? Синевир. Добре, яке найвище озеро України? Найвище озеро України це? Я не чую відповіді. Єс, да? Не самовите? Пам'ятають. Ну, мені приємно. Добре. Файно. Є відповідь на моє питання. Давайте тоді наступне. Як гуцули називали свою маленьку сокиру? Бартка. А як гуцули називали свій потужний шкіряний пояс? Через. Що в тебе там записано все? Я все купив. Купив собі. Он як. Добре. Скажіть мені, будь ласка. Як гуцули називають свого чарівника? Мольфар. Знову почався хор. Скажіть мені, будь ласка, хто мені назве три варіанти сиру? Отже, це перший сир. Вуд, другий сир, бринза, третій сир, вурда. І це запам'ятали. Що ж вас таке запитати? Як називаються шкіряні черевики гуцульські? Постоли. Ось тут мені відповідають спереді. Постоли. Пам'ятаємо таке слово гарне. Постоли. Добре. А як називається плетене з вовни, тобто з овечої шерсті, одяло? Ліжник. Вже не хором, але впевнено. Он як. Ну що? Ліжник, правильно. Як називали на Гуцульщині молодого хлопця? Сильного. Легінь. Батюшки. Добре. Хто мені скаже, як називається гуцульський квітка Едельвейс? Ось такої. І шовкову косицю вони запам'ятали. Ех, що ж вас таке запитати? В мене питань все менше. Чиє життя на Марсі? Питань все менше, а ви все відповідаєте і не помиляєтесь. Ну, добре. Хто ж мені скаже? Який сьогодні день? Таку штуку, яку я ще не придумав. Це нечесно, ну да. Скажіть мені, будь ласка. Всі пам'ятаємо наш перший день, виїзд з міста Львова. Ми слухали з вами батірські пісні і про батірів. На якій мові, як називалась мова, якою спілкувались батяри? Батярська. Батярська, звичайно, але вона мала свою назву окрему.
Батярська. Це її друга назва, але мова сама називалася... Це була суміш польської та української із невеликими вкраплинами єврейської та німецької, і назва її... Суржик. Ну, логічно так. Але називалася вона... Єс. Нарешті я одне своє очко взяв. Зекономив. Мова називалася гвара. Таке незвичне, дивне слово, яке я вам в перший день називав спеціально до того, як казав, що в нас буде вікторина, щоб все-таки одне очко висмикнути. Ну так, да, я трішки такий противний, але все ж таки схитрив. Продовжуємо вікторину. Скажіть мені, будь ласка, як прийнято називати монастир з суворим уставом? Скит. Добре. Молодці. І це ви запам'ятали, слово скит. Отже, питання закінчується, але я ще декілька для вас маю. Скажіть мені, будь ласка, як називається гуцульське традиційне житло? Хата? Опа. Не колиба, а хата. Там, де повністю весь двір замкнутий. На малюночку я вам показував і в музеї, коли ми... Як-як? Гражда. О, гальорка відповіла. Молодці. Хата-гражда. Я знаю, хтось там в другому турі просто і вже знає, що таке хата-гражда. Молодці. Добре. Була відповідь. Але дякую, що нагадали. Отже, як на Гуцульщині називається намисто? Гердан. Добре. А одна намистина? Пацьорка. Так. Ну і хто мені назве першого українського короля? Перший український король, який заснував своє місто і назвав на честь свого сина, і це був... Сам, який Потоцький. Це був Галицький. От, Данило Галицький. Який Потоцький? Потоцькі поляки. І серед них не було королів. Так, ну що, я бачу, на питання відповідали поперезмінно. Або спочатку автобуса, або гальорка, або всі хором. Лише одне очко вдалося вас забрати. Ну що ж, я роблю висновок, що слухали ви мене уважно. Що інформацію запам'ятали і несете додому великий багаж знань. Мені приємно, значить робота моя пройшла не дарма. Значить з мене якийсь вчитель вийде. Ну і мені, звичайно ж, приємне. Ну так як більшість питань відповідали хором, то всьому хору прийдеться і роздавати подарунки. Тож я вас вітаю і можна собі по... оплески, оплески. Так, молодці, молодці, вітаю вас. Але до того, вчителю. Вчителю? Ну, вчителю все буде. Не... Ой, ну не треба. Дякую, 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 дякую. Отже, розповім вам ще цікаві тури, які ви зможете відвідати, якщо помандруєте в наступний раз знову з нами і, можливо, ще й попадете на мене.